Про це і поговоримо із Євгенією Кравчук, народною депутаткою, головою комітету ПАРЄ з питань культури, освіти, науки, спорту і медіа. Пані Євгенія, доброго вечора, слава Україні! Героям слава, вітаю всіх! Знаєте, перше, що хочеться спитати, от наскільки діють емоційно і відчутно по тих, хто слухає ці історії маленьких українців, як змінюється емоційно атмосфера от в такій високій залі? Ну, я можу чесно сказати, сьогодні плакали навіть чоловіки в залі, і мені здається, що тема дітей, вона торкається всіх, навіть тих, у кого немає дітей, хоча більшість делегатів ПАРЄ, вони батьки, але вони все одно чиїсь доньки чи сини, і ну, ця тема точно не залишає нікого байдужим, і важливо, що для нашої майбутньої юридичної перемоги, бо я впевнена, що ми доведемо правоту в міжнародних судах, ця резолюція буде мати важливе значення, тому що вперше міжнародна організація Ради Європи об'єднує 46 країн, переважно, звичайно, на європейському континенті, перша міжнародна організація визнала, що примусова депортація дітей, їхнє примусове усиновлення російськими громадянами, знищення їхньої національної ідентичності – це все те, що описано в другій статті Конвенції про геноцид, яка була прийнята ще в 48-му році, 1948-му році. І фактично ми дійсно закликали, як політики, як представники ПАРЄ, Міжнародний кримінальний суд, щоб вони розслідували злочин геноциду, саме геноциду. Це один з найтяжчих злочинів міжнародних, які тільки можуть бути. 20 тисяч дітей – це ж лише ті, які верифіковані, яких викрали росіяни? Звичайно, це ті діти, які ми знаємо їх поіменно, ми знаємо з якого або дитячого будинку їх вивезли, або в кого є тут родичі на території України. Звичайно, багатьох дітей Росія зробила сиротами, і на тимчасово окупованих територіях ну, практично дуже складно виявити усіх дітей, яких викрали. Тому що ми не маємо доступу до Маріуполя, ми не маємо доступу до частини Запоріжжя, до Херсонщини, до інших частин Донецької і Луганської областей. І, звичайно, що ми будемо боротися за кожну дитину і розуміємо, що час на відплати, він обов'язково настане. І сьогодні дуже багато делегатів говорили про те, що є ордер на арешт і Путіна, і Львова-Білової, і закликали ті країни, які ратифікували Римський статут, а їх 134 країни у всьому світі, якби Путіна або Львова-Білова захотіли приїхати туди, щоб вони негайно їх арештували і доставили до Гааги. Бо Гаага – це єдине місце і лавка в суді – це єдине місце, на яке вони заслуговують. А хто може допомогти Україні з поверненням наших дітей? І от раніше повідомлялося, що навіть російські волонтери подавали інформацію, доводиться, наші волонтери звертаються і отримують від них інформацію. І навіть бувають випадки, коли вони сприяють поверненню людей і дітей. Чи відомо вам про це? І які механізми ще можна задіяти? Ну, якщо це волонтери з Росії, то це швидше ті правозахисники, яких сама Російська Федерація переслідує. Там є меморіал, там є певні організації, які ну, працюють на межі можливого, бо зазвичай їх там теж садять в тюрму і ну, зрозуміло, що це Росія – це тюрма народів, так як був Радянський Союз. Але, звичайно, що для того, щоб повернути, потрібен тиск і цілком конкретні дані. І наш омбудсман, представник Верховної Ради, уповноважений з прав людини, він постійно передає ці списки дітей. Ми шукаємо їх уповноважених представників. Якщо, наприклад, батьків убили, то є якісь родичі на території України. Якщо родичі взагалі немає, тоді держава Україна каже, ми опікуни цих дітей, ми хочемо їх повернути, хай це може відбутись навіть через територію третіх країн, але зрештою ми зможемо знайти
знайти сімейні форми виховання для сиріт, і але важливо, щоб вони зберегли свою національну ідентичність. Бо чому ми говоримо про геноцид? Тому що дітей дуже часто навіть з живими батьками забирають, відправляють в так звані табори або освітні табори, або від там табори відпочинку, деякі діти вже більше року їздять із табора в табір, і їм розказують, що їхні батьки вмерли. Часто це ще й неправда, а часто і дійсно їх вбила Росія, і кажуть, що не можна спілкуватися українською мовою, а ви маєте 4 години підряд слухати російський гімн, бо ви тепер громадяни Російської Федерації. Це і є геноцид. Інше питання – це спорт. У ПАРЄ також закликають не допускати російських і білоруських спортсменів до Олімпіади за будь-яких умов. Слухання з цієї теми прийшли, вже готується резолюція. От про що саме йтиметься в документі і коли його можуть розглянути? Ну, власне, це той комітет, який я очолюю, комітет з питань культури, освіти, медіа і спорту. І дійсно ми провели це засідання. Абсолютно всі члени парламентської асамблеї Ради Європи, які виступали, не тільки члени комітету культури, а були й голови парламентських груп, ну, груп ПАРЄ, вони сказали, що ну, так, санкції можливі і для спортсменів, тому що спортсмени використовуються і Росією, і Білоруссю як ну, фактично декорації для їхньої пропаганди, і не може бути нейтрального спортсмена, бо ці спортсмени готуються за гроші Росії там чи Білорусі. Вони готуються в Росії, Білорусі. Більшість з них належить до армійських клубів або до ЦСКА, або до Динамо, які на до Міністерства внутрішніх справ Росії відноситься. І такого поняття як нейтральний спортсмен не існує. Звичайно, що ситуація в світі набагато складніша, ніж на європейському континенті, і Росія має свої важелі впливу на ту ж саму Африку, на інші країни глобального півдня. Але дуже важливо, щоб Міжнародний олімпійський комітет відчував тиск. І він такий тиск відчув на засіданні комітету ПАРЄ. Дійсно, ця резолюція готується. І щоб пришвидшити увесь процес, ми зробимо навіть спільну заяву від постійного комітету ПАРЄ. Це фактично такий найвищий орган, куди входять керівники делегації, керівники комітетів ПАРЄ в Ризі в травні. І, власне, і там буде заклик до Міжнародного олімпійського комітету не допускати російських і білоруських спортсменів за будь-яких умов. Бо, знаєте, я цю фразу сказала, цей тезис сказала на засіданні комітету, що там, коли в ООН кажуть, що ну, це дискримінація, що там російських спортсменів не допускають, бо в них там паспорт Російської Федерації. Коли ми говоримо про базові права, то базові права там на роботу, на спорт – не означає, що це треба їхати на Олімпіаду в Париж. Ви можете займатися спортсмени в Сочі, в Нижньому Новгороді, в Рязані спортом. Але базове право на життя, яке Росія забирає у українських спортсменів, ось це базове право. І це абсолютно аморально порівнювати ці права. Базове право на життя і базове право на участь в Олімпіаді. Пані Євгенія, що потрібно зробити, щоб заклик не лишився лише закликом, таким сигналом для Міжнародного олімпійського комітету, який схиляє все ж таки до нейтралітету? Як ви от, в кулуарах, ви ж спілкуєтеся зі своїми колегами, які настрої? Чи готові, наприклад, наші друзі, союзники, партнери піти на такий крок, як бойкотувати Олімпіаду? Це складне питання. Це, до речі, ідея звучала в Польщі щодо бойкоту. І представник польської делегації і заодно голова ЄПП, групи європейських парламентарів в, ну, в Європейської народної партії в ПАРЄ, він так і сказав, що ви дограєтесь до бойкоту, так як це було під час Олімпіади в Радянському Союзі. Але, знову ж таки, ну, я особисто, наприклад, не погоджуюсь із рішенням нашого Міністерства спорту і Кабінету міністрів про те, що наші українські спортсмени не можуть брати участь, якщо там будуть допущені росіяни, білоруси. Зрозуміло, що вони не хочуть. Вони не хотіли би бути на одному майданчику. Але цим має займатися, цією міжнародною роботою, має займатися Міністерство закордонних справ, Міністерство спорту. Ми, як парламентарі, робимо все, що ми можемо. Але ну, наказувати спортсменів, я вважаю, що це неправильно. І ну, очевидно, що треба будувати цю коаліцію. 35 країн світу.
світу, переважно, звичайно, з Європейського Союзу, звернулись до Міжнародного олімпійського комітету з тим, що вони абсолютно проти можливості, щоб брали участь росіяни, білоруси. Тому цей тиск треба посилювати, працювати з тими країнами, з якими, можливо, не так комфортно працювати, як на європейському континенті, але щось зробити, а не наказувати наших спортсменів. Рішення остаточне буде прийняте десь восени, я думаю, в жовтні цього року. Поки що мова йде лише про допуск до відбіркових змагань. І дійсно, на деякі федерації приймають рішення там допускати. Наприклад, федерація тенісу прийняла таке рішення, щоб і росіяни, і білорусів допускати. Але це ще не фінальне рішення, і боротись треба до кінця. Пані Євгенія, коли я говорила про бойкот, я мала на увазі, що це ініціатива, яка б йшла від самих спортсменів, щоб вони таким чином демонстрували, що вони гидують просто бути на одному майданчику з росіянами. Я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, за вашу розповідь і за вашу роботу. Це була Євгенія Кравчук, народна депутатка, голова комітету ПАРЄ з питань культури, освіти, науки, спорту і медіа.